Як впроваджувати реформаторські ідеї у сфері медицини? Що заважає впровадженню всіх ідей, хороших, позитивних в життя? Чи вистачить грошей і часу для того, аби кожен з нас міг отримувати достойні медичні послуги? Про це все сьогодні говоримо у темі. Вітаю вас, я Анна Бендюх, переклад на жестову мову Ольги Рибак. І сьогодні про це все більш широко дискутуватимемо у цій студії з нашими столичними гостями, експертами громадських організацій, які безпосередньо долучаються до впровадження реформ, підказують, допомагають, збирають інформацію загалом по всій Україні від фахівців, від людей, які безпосередньо дотичні до галузі медицини і пропонують свої шляхи вирішення проблем галузі медицини. Отже, знайомтеся. Сьогодні у нас в студії Інна Борзила, лідер напрямку «Рівний доступ до політики центру UA», та Олександр Япчанка, експерт з медичної реформи реанімаційного пакету реформ. Доброго здоров'я, шановні гості. Вітаю. Власне, на Хмельниччину ви завітали не просто так на один день, не проїздом, я так розумію, кілька днів перебування на Хмельниччині. Така увага до кожного регіону чи лише до нашої області? До кожного регіону. Більше того, скажу, що Хмельниччина – це другий регіон, який наша громадська організація відвідує в рамках туру «Змінити». І от ми назвали цю дискусію, цей всеукраїнський тур, саме «Змінити», бо в цьому є філософія того, як мають відбуватися зміни, щоб перевести критику, яка існує не лише щодо реформи у сфері охорони здоров'я, а й щодо інших реформ демократизації, в конструктивні позиції, і щоб ці позиції були почуті тими, хто намагається з громадського боку або з боку влади втілювати ці реформи. Тому так, ми сьогодні до вас приїхали, і не лише сьогодні, але й продовжимо свій візит до інших регіонів для того, щоб почути і врахувати точку зору українців, щоб зміни реально були якісними. Я хочу зауважити, що, власне, назва всеукраїнського туру, вона така краще видно на безпосередньо на папері, скажімо, зміни іти є таким ключовим. Тобто, я так розумію, хочете перевести із того, що змін не потрібно чекати, треба їх починати кожному з себе? Щоб підкреслити роль кожного в змінах. Ми переконані і працюючи в Києві вже не перший рік навіть після революції змін, відчуваємо, що зміни реальні, легше і правильніше. І єдиний можливий шлях почати в Україні саме знизу. Тому що скільки б не було волі і прогресивних політиків, новообраних в парламенті або виконавчій владі на Печерських пагорбах, їм недостатньо сил, щоб дійсно ми, кожен з нас, відчув реальні зміни в своєму житті. Тільки ми можемо ці зміни спонукати, можемо їх адвокатувати і домагатися. Власне, отакий десант, він щоразу пов'язаний з візитом тих чи інших посадовців в той чи інший регіон. Свідомо так свої графіки узгоджуєте, чи слідкуєте за тим, куди їдуть посадовці, аби в тому чи іншому регіоні з ними більш тісно поспілкуватися? Власне, це наша спільна робота, і, зокрема, якщо ми говоримо про Міністерство охорони здоров'я, в наших турах нас завжди супроводжує або міністр, або хтось із заступників міністра, і, власне, супроводжує в перший день, це в обласному центрі. Бо основна ідея туру «Змінити» – це, власне, впровадити ті зміни через публічну комунікацію, через публічні дискусії з зацікавленими людьми у тих змінах. У питанні з системою охорони здоров'я – це медики, це громадяни, пацієнти, і не лише пацієнти, а громадяни, які якраз не хотіли би бути пацієнтами, бо ми говоримо про профілактику, про ранню діагностику. І це, поза сумнівом, місцеві органи влади, тому що вони теж безпосередньо зацікавлені. Крім того, вони зобов'язані ці зміни втілювати в життя. І, власне, наша ідея в тому, що через публічний дискурс, через дискурс цих учасників, власне, ці зміни і можна здійснити. І саме тому міністерство тут приймає безпосередню участь в цих дискусіях. Хочу лише додати, якщо дозволити, що реформа у сфері охорони здоров'я для нас є модельною, показовою, як мала б відбуватися зміна політик, вироблення публічної політики влади,
в кожній зі сфер. Але саме так вийшло, що ми з Сашком є представниками так само адвокаційної платформи «Реабілітаційний пакет реформ». Ми співпрацюємо з усією владою, але лише Міністерство охорони здоров'я виявило бажання мати оцей безпосередній контакт з громадянами і враховувати їх позиції щодо імплементації реформ і загроз. Тому ми дуже вітаємо їх намагання і ми готові бути як громадськість тим місточком, яке допоможе представникам влади дійсно не з телебачення, не з телеефірів почути позиції, а в живому спілкуванні з тими, хто страждає або виграє від тієї чи іншої зміни. Власне, пані Ірино, одна з реформ, яку називають досить успішною, є реформа децентралізації. Як ви її оцінюєте в контексті реформи медицини? Адже одне без іншого тут якось не відбувається зовсім і не може відбуватися. Те, що я можу зазначити, Сашко продовжить, і те, що ми чуємо в різних регіонах, що великою вадою є, що децентралізація в різних аспектах стартувала в різний момент і з різним рівнем підготовки, і з різними командами. Ми говоримо про адміністративно-територіальний устрій, про сегмент охорони здоров'я, про сегмент освіти. Всі вони знаходяться на різних етапах перегонів. І вадою є те, що навіть на рівні міністерств в Києві ці дії не завжди є погодженими, лише зараз ми спостерігаємо. Зберігаємо, що цей діалог налагоджується. Тому особливо показовим є те, як децентралізація сприймається на рівні громад, власне, а не на тому, як її бачать урядовці. І тут ми чуємо дуже різні відгуки. Власне, цього року, згідно плану Кабінету міністрів, реформа системи охорони здоров'я має розпочатись з первинної ланки медичної допомоги, яка, власне, відповідає за профілактику, за ранню діагностику, за лікування найбільш поширених хвороб. І безпосередньо ця медична допомога, первинка, вона має надаватись, власне, на базовому рівні. І тут треба зрозуміти, що за фізичну доступність медичної допомоги відповідають, власне, органи місцевого самоврядування. Тому в контексті децентралізації те, що ми зараз робимо, цей тур, він є надважливий, тому що органи місцевого самоврядування мають, по-перше, розуміти, що саме від них вимагається в контексті цієї реформи. Тобто, які вони мають можливості впровадити цю реформу, втілити її у життя. Друге. Разом з тим, механізм, схема, вона виробляється на рівні міністерства. І вже далі, як, скажімо так, дорожня карта спускається вниз. Ви дуже слушно додали. Справа в тому, що від міністерства залежать дві ключові речі. Перша річ – це як лікувати. Тобто це так звані протоколи надання медичної допомоги. Друге, поза сумнівом, вони мають бути. Ці протоколи мають бути затверджені на рівні центральному, бо очевидно, що не можуть в одному регіоні України лікувати. І ці протоколи мають бути базуватись на принципах доказової медицини, бо в світі вже давним-давно довели, як це працює найбільш ефективно. Це одна задача. Друга задача – це як система охорони здоров'я функціонує, тобто яка система фінансування, яка система управління. І саме це є прописано в концепції реформи фінансування, яка є затверджена Кабміном наприкінці минулого року. Тепер, що далі має зробити міністерство? Міністерство далі має змінити ті нормативно-правові акти, які необхідні для того, аби ця реформа відбулась. Але безпосередньо реалізовувати ту реформу будуть на місцях. І саме в цьому наша задача – пояснити, що прийнято на центральному рівні, і розповісти просто про ролі сторін. Тобто, які зараз має повноваження орган місцевого самоврядування, що він може зробити з закладами, які належать громаді. Тобто, ви вважаєте, що на рівні, скажімо, там голови об'єднаної тергромади, на рівні міського голови чиновник не знає, що він має з цим робити? Поза сумнівом, питання не в тому, що він не знає, але питання в тому, що він не може розуміти, що він може не розуміти загальної картини. Тобто, умовно кажучи, він розуміє, що ось це майно є у комунальній власності. Тобто рішення щодо цього майна приймає орган місцевого самоврядування. Але
Яке треба прийняти рішення, аби та концепція реформи фінансування запрацювала? Які ризики, які переваги того рішення? Саме з цим ми приїхали сюди. Більше того, ми не приїхали сюди розповідати, як робити реформу. Ми розповідаємо рамкові речі, які стосуються, власне, фінансування. Тобто, принципи, які працюють в цілому світі, гроші ходять за пацієнтом, профілактика, рання діагностика – це загальні принципи, з якими ніхто не сперечається. Але у який спосіб це реалізувати тут, це ми вже, власне, радимось безпосередньо з тими, хто мав би цю реформу реалізовувати. Зокрема, керівники органів місцевого самоврядування, керівники медичних закладів, практикуючі лікарі, медсестри, громадяни, пацієнти, тобто всі ці люди є учасниками цього процесу, вони мають розуміти свої ролі в тому процесі, вони мають розуміти свої можливості у тому процесі. Власне, що пропонує міністерство з уст заступника міністра охорони здоров'я Романа Ілика в коментарі, і далі продовжимо. Ми хочемо, щоб 80%, так як є в більшості, скажімо, країн, на які ми орієнтуємося з розвинутою системою, лікувалися на первинній ланці. А тільки 20 уже за скеруванням безпосередньо спеціаліста з первинної ланки переходили на вторинний і третинний рівень. Лікар первинної ланки матиме змогу заключати угоди зі своїми пацієнтами, набирати собі арсенал, скажімо, своїх пацієнтів, і в перспективі, так як в британській моделі страхової медицини, від держави з тої частини загальних податків, які ми платимо, де є виокремлена та частина, яка стосується безпосередньо охорони здоров'я, буде скеровуватися глобально на загальний бюджет того лікаря, який буде працювати в цьому проєкті. Все гарно, все начебто правильно, але разом з тим, чи бачите ви сьогодні чітке розуміння, як це має відбуватися? Чи є вже прописані механізми на рівні держави, адже вони мають бути загальними для всієї країни, як має рухатися це все? Як ті гроші мають ходити за пацієнтом? Хто за ними має контролювати? Хто має спостерігати? Хто має їх розподіляти? На якому рівні це має відбуватися? За яким принципом? Отже, для початку, як це має працювати, власне, на первинці і взагалі загальна логіка, гроші ходять за пацієнтом. Тепер у нас ситуація наступна, на даний момент у нас ситуація така, що майже 3,5% ВВП держава віддає на утримання закладів охорони здоров'я, у яких ми, громадяни, мали би теоретично отримати безкоштовну медичну допомогу. Фактично держава обіцяє все безкоштовно і перекладає виконання цих обіцянок на голови медиків, на голови органів місцевого самоврядування. Що відбувається далі? Далі громадяни декларують повноваження заплатити зарплату, декларує повноваження закупити медикаменти, декларує повноваження закупити ті чи інші вакцини, так? Тому що і наразі в нас лише невеличка частина вакцин закуповується на рівні міністерства. Решта лягає на міський бюджет, обласний, районний і так далі. Власне, як би це мало працювати? Держава мала би декларувати і фінансово забезпечувати так званий гарантований пакет медичної допомоги. І мала би закуповувати цей гарантований пакет медичної допомоги в надавачів медичних послуг. А саме громадянин мав би визначати, в кого держава буде робити цю закупівлю. Таким чином і мав би запрацювати... Тобто в кого він хоче обслуговуватись, як пацієнт? Таким чином мав би запрацювати цей принцип, гроші ходять за пацієнтом. Тобто мова йде про бюджетні кошти, які ходять за пацієнтом, в залежності від того, якої допомоги він потребує. Це загальна логіка процесу. Тепер, чому почнеться цей процес з первинної ланки медичної допомоги? Тому що, на жаль, одразу обрахувати гарантований пакет медичних послуг ми не маємо жодної зараз змоги. Я поясню, чому статистика щодо медичної допомоги в Україні зараз є недостовірною.
Чорною. Поясню, чому. Тому що ми далі живемо в системі планової економіки щодо системи охорони здоров'я. Фактично в нас ще зараз правила системи Сімашко. Що це означає? Це означає, ті заклади, які фінансує держава, повинні здавати нагору звітність. Звітність вони зобов'язані здавати 100%, тобто так зване виконання ліжко днів. Якщо вони не здають цю звітність, то очевидно, що їм скоротять ліжка, скоротять фінансування і так далі. Зрозуміло, що заклади пишуть, вибачте, цю звітність зі стелі. І всі люди, які працюють в стаціонарах, прекрасно знають, як це працює. Питання в тому, що ця система є неефективною, але питання в тому, що ми ще і не можемо обрахувати, скільки реально медичної допомоги наша система охорони здоров'я за ті 50 з лишнім мільярдів, які виділяються з державного бюджету на медичну допомогу, скільки реально тої медичної що допомоги. Що для цього потрібно? Так от, для того, аби мати достовірну інформацію, для початку всі пацієнти мають бути у єдиній електронній системі. Щоб не було подвійних списків, будь-яка маніпуляція, яка відбувається з громадянином, має бути зафіксована у цій системі. Тоді держава зможе реально оцінити потребу у медичній допомозі і ту потребу, яку вона буде закуповувати в надавачів медичних послуг. Для того, аби дійти до цього, для початку треба почати з первинки. Чому? Тому що однією з функцій первинки, окрім профілактики ранньої діагностики, буде, власне, внесення пацієнтів у цей єдиний електронний реєстр. Крім того, як має працювати це на практиці? Ви питаєте про механізм, я, власне, вам його описую. Громадянин сам обирає собі лікаря первинки, якому довіряє. Це може бути або сімейний лікар, або лікар-терапевт, якщо ми говоримо про дорослу людину, або педіатр, якщо ми говоримо про догляд за дитиною. Саме громадянин обирає, якому лікарю він довірить своє здоров'я, здоров'я своєї сім'ї, своїх рідних. Далі, лікар укладає з громадянином так звану угоду, чи як би вона не називалась, але укладає якийсь документ, власне, який буде свідчити про те, що громадянин вибрав саме цього лікаря. Далі, лікар вносить, або лікар, або технічний працівник вносить цього пацієнта у єдиний реєстр. Далі, закупівельна агенція, яка буде створена у другому півріччі цього року, згідно кількості укладених контрактів, буде укладати, тобто згідно кількості ось цих угод, буде укладати контракт з надавачем медичних послуг. Але це не означає, що я би одразу хотів розвіяти просто один міф, тому що є, є такий острах, що ті, хто не уклад, тобто ті надавачі медичних послуг, умовно кажучи, поліклініка чи центр первинної медико-санітарної допомоги, який не уклав достатню кількість контрактів, він не отримає грошей. Ні. Але за тих громадян, з якими він вже контракти уклав, він отримує якийсь бонус від держави. Таким чином держава поступово буде наповнювати ось цей єдиний електронний реєстр пацієнтів. Тоді, коли ми будемо мати достовірну інформацію щодо кількості громадян, які потребують медичної допомоги, щодо об'єму цієї медичної допомоги, бо туди ж буде вбиватись стан здоров'я, які саме маніпуляції робились з громадянином. Все це має бути в єдиному пане електронному Олександре, реєстрі. Пане Олександре, я вас переб'ю. Зрозуміло, що в ідеалі, як це все має бути, класно все. Але на сьогодні чимало не зроблено. Можливо, треба було починати саме з створення оцих баз, а потім вже декларувати, що в нас стартує з 2017 року реформа галузі медицини. Спочатку створити електронний реєстр, створити бази, прослідкувати, аби ті бази не були роздуті, тому що, ну, до прикладу, так, я там пацієнт з хронічним захворюванням, і там до мене можна дописати що завгодно, так, скільки завгодно там різноманітних потреб, відповідно, роздути бюджет на моє лікування. Ну, теоретично. Ви питали про контроль. Угу. Саме закупівельна агенція має здійснювати цей контроль. Тобто, на відміну від теперішньої ситуації, тепер контроль є певною мірою розмитий, тому що йде туди статистика про 100% виконання всього, що тільки не хочете. Закупівельна агенція саме за цим і мала би слідкувати. І таким дороговказом
Щодо того, скільки обстежень, скільки маніпуляцій було призначено пацієнту, мають бути так звані протоколи лікування, тобто протоколи надання медичної допомоги. Ось, повертаюся до запитання. Так. Чи не варто було би спочатку зробити оце все, про що ви говорите? Затвердити протоколи, створити базу, передбачити, прописати, а лише потім говорити про початок реформ. Ну, зрозумієте. Перше, Тобто у нас якось все виходить навпаки. Тобто протоколів ще немає, а вони ще десь перекладаються, обговорюються, їх ще нема, а начебто вже ми маємо. Ну, не забуваємо, що поки навіть реформа не стартувала, ми все ще отримували з якимось чином прописане лікування. І це не те, що можна зупинити всю систему надання медичної послуг, тобто, і потім будувати щось ідеальне. Є певний перехідний період, коли ці правила будуть запаралелені, коли ці процеси мають відбуватися однаково, не гальмуючи одне одного, тому що так ми можемо втратити ще 25 років. І, на жаль, зараз, коли вікно можливостей, в тому числі політичних, звужується щодня, треба поспішати зробити ті радикальні зміни, які можуть забезпечити дійсно якісну зміну системи охорони здоров'я. Я, власне, відповім з особистого досвіду, на жаль, сумного. Бо коли я поступав в медичний університет, то нам казали наші викладачі, що ну зараз то відбувається взагалі незрозуміло, бо то ще та сімашко, це був 97-й рік. От. А от ви вже як закінчите, то вже буде зовсім інше. Уже страхова буде медицина, ви вже будете там працювати по контрактам. І я закінчив, нічого не змінилось. Але коли я вже шукав місце роботи і так далі, казали, ну ще зараз ідеш на роботу при цій системі, ну але пару років попрацюєте, побачите, все поміняється, йде. Про реформу говорять 25 років. Це перша команда, МОЗу, яка почала щось робити. Тобто рішення Кабміну щодо реформи системи фінансування, воно вже є. Це відповідь скептикам. Зрозумійте, я не є працівник Міністерства охорони здоров'я. Ми представники громадських організацій. Але якщо міністерство має бажання, якщо міністерство дійсно показує результат, ще раз наголошую, концепція реформи фінансування є ухвалена на уряді. Це вже результат. Тепер просто треба допомогти міністерству зробити нашу з вами систему охорони здоров'я такою, якою ми її хочемо. От і все. Тобто я до того, що якби ми ще планували, знаєте, в нас середня тривалість життя міністра на посаді міністра менше, ну, в нас було дотепер 21 міністр. Як це працювало? Щоб ви просто зрозуміли, як це працювало? Приходив міністр, декларував, тепер будемо жити по-новому, все буде зовсім по-інакшому. Приходив міністр, поки він придумував свою концепцію. Це все, що було раніше, не годиться, відкидалось, починаємо починав своє. Що зробила ця команда? Вона взяла на працювання попереднього міністра Квіташвілі, яке було обговорено. Це ще почалось, по великому рахунку, то, що зараз відбувається, оця концепція реформи фінансування, вона була написана на базі стратегії побудови нової системи охорони здоров'я 2015-2025. Ця стратегія почала писатися ще за міністра Мусія. Потім за міністра Квіташвілі ця стратегія обговорювалася. Свого часу, наскільки мені відомо, міністр Мусій, ну, будучи міністром, подав на затвердження уряду обговорений вже в той, власне, бачення тієї реформи. Проте сказали, ні, потрібно ще обговорити на широкому загалі, і знову все відмотали назад до системи, ну, власне, до стадії обговорення. Те, що подав міністр Мусій, це була концепція, розроблена ще за пані Богатирьової. Угу. Тобто вона була не така, як потрібно? Не така. В чому її була відмінність, чи принципова відмінність, і загалом, в чому принципова відмінність цієї реформи від всіх тих ідей, які були раніше задекларовані? Поясню. Дуже добре питання. Угу. Принципова відмінність цієї реформи від тамтої, що тамту реформу написали в комітетах і всім вирішили натягнути на голову. Цю концепцію, зрозумійте, логіка, гроші за пацієнтом, профілактика, рання діагностика, ніхто нічого нового ще в світі не придумав. Але питання в тому, аби ось ця логіка процесу запрацювала,
то цю логіку процесу треба обговорити з тими, що повинні втілювати її в життя. Що зробив, чому так концепція, про яку ви говорите, пана Мусія, чому вона не була ухвалена урядом? Тому що він просто взяв концепцію пані Богатирьової, дав пану Яценюку, і пан Яценюк чомусь не захотів її погоджувати. Це питання до пана Яценюка, чому не захотів. Але моя суб'єктивна думка, що вона не була обговорена. Більше того, коли почалось публічне обговорення цієї концепції, її експерти рознесли в пух і прах. Було публічне обговорення у 2014 році, літом, саме цієї концепції. Висновок експертів був наступний. У такому вигляді, в якому вона є зараз, категорично прийнята бути не може. Що відбулося з концепцією, власне, цією? Перед тим, як її затверджувати, вони близько року часу їздили і її обговорювали з середовищем експертним, власне, лікарським і так далі, і так далі. Так. Більше того, вони це робили вже після того, як стратегія реформи 2015-2025 була, знову ж, розроблена стратегічною дорадчою групою, ще за часів, до речі, пана Мусія, але потім просто прийшов пан Квіташвілі, який взяв цю стратегію реформи, і з нею їздив по країні і її обговорював. Власне, відрізняється ця реформа тим, як вона твориться. Тому що не лише зміст, але й форма, вона показує публічність вироблення політики. І наскільки б це складно не було, ми бачимо, що жодних спроможностей не вистачить не лише МОЗ, а всьому Кабінету міністрів, щоб поговорити з усіма отримувачами цих послуг, медичних послуг або освітніх послуг. Але сам намір творити це так, як роблять європейські демократії, консультуючись не після того, як вже зроблено помилку в політиці, а до моменту ухвалення рішень, мінімізуючи всі ризики і балансуючи інтереси різних сторін, в цьому і є величезний прогрес того, що не лише є змістом, але й формом творення реформи. Чи не здається вам, що цю реформу є такий ризик забалакати, так як низку інших реформ, які сказати, на мою думку, є ризик не добалакати. Те, що навіть ми бачимо зараз в рамках нашого туру, нам всі підкреслюють брак комунікації реформи. І навіть не лише там мовою офіційних документів, тому що до них мають доступ і медична спільнота, і представники місцевої влади, а більше от такого живого контакту, щоб мати можливість перепитати, а чи правильно я зрозумів. А потім, от реально, у нас проходить десь 15 хвилин наших традиційних зустрічей в громадах, а потім нам кажуть, о, тепер я зрозумів, так я ж виграю від цієї реформи, так я ж тепер заживу, в мене з'являється шанс, як у лікаря, бути конкурентом, отримувати гідну винагороду за свою роботу і якось відрізнятися від своїх колег, які, можливо, працюють не так якісно. Тому, на мою думку, тут є великий ризик не встигнете проговорити реформу в деталях до, як ви сказали, зазначених, анонсованих строків, коли має запрацювати вже реформована первинка. Як бачать впровадження реформи медицини в місті Хмельницькому, коментар профільного заступника міського голови, і далі говоритиму надалі. В липні місяці вже всі пацієнти будуть укладати із своїми лікарями сімейними договори про те, що вони саме будуть лікуватися у цього лікаря. На кожного пацієнта лікарю буде виділятися 210 гривень. Тобто формально можна сказати так, що гроші ходять за пацієнтом. Держава у вигляді субвенції вона буде направляти кошти Національному агентству служби здоров'я, і Національне агентство буде фінансувати первинну медицину. Це є перший крок до страхової медицини. Зараз ми починаємо вводити в систему електронний реєстр пацієнтів. Лікар зможе чи смс-кою, чи дзвінком повідомити, що ось ви вже давно у мене були на діагностиці, прийдіть, я вас огляну. Для чого це? Це є планова медицина, таким чином ми будемо менше мати запущених випадків, коли вже людина не може ні ходити, ні дихати, тоді вже звертається до лікаря. Власне, в продовження, на це все необхідні кошти і кошти на мені. Але повертаюся ще раз до свого переконання, що ці всі речі треба робити до того, як напрацювати механізм, а потім його швидко впроваджувати, аби в процесі, що ще одне не закінчило працювати, іншого ще немає на сьогоднішній день. Чи бачили ви вже відпрацьовані протоколи? Чи бачили ви вже визначені документи,
що має бути в тому центрі надання первинної допомоги, що має бути, яке оснащення має бути в цьому центрі, скільки їх має бути на той чи інший населений пункт. І все одно, я так розумію, що в тій концепції визначено, скільки пацієнтів має той чи інший лікар оглянути, вести, слідкувати за їхнім здоров'ям, скільки має бути виділено того необхідного часу на прийом того чи іншого лікаря. Це все є? Чи ще ми про це просто говоримо, що воно колись буде? Ні, ми не просто про це говоримо. З'явилось на сайті МОЗу є власне перелік тих власне медичних послуг, які будуть здійснюватися з лікарем первинної ланки медичної допомоги. Зараз воно є на обговоренні. Знову ж, сьогодні ми активно про це спілкувалися за участю міністра. Чому на публічному обговоренні, чому це так важливо? Тому що, зрозумійте, треба збалансувати інтереси пацієнта і лікаря, зокрема. З одної сторони, пацієнти в нас звикли, що вони викликають лікаря первинки до себе, до хати. А в Європі ця практика просто викликати лікаря додому, ну, якщо ти маєш багато грошей, ти можеш собі це дозволити, але за державний кошт викликати лікаря додому – це просто неефективне використання часу лікаря, тому що ти можеш спланувати собі час, ти можеш зареєструватись в свого лікаря і прийти до нього на прийом, навіть якщо ти є хворий. Є, звичайно, якщо випадки, виключні. Термінові випадки, вони для невідкладної медичної допомоги. А це що стосується лікаря первинки, тут є у виключних випадках, якщо пацієнт просто фізично не може, або він інвалід, або ще якісь причини, тоді звичайно, що сімейний лікар може до нього прийти додому. Але в переважній більшості випадків викликати сімейного лікаря додому – це є радянський анахронізм. Перебиваю вас зразу, аби уточнити для наших глядачів. Якщо, я так розумію, ви вже бачили, ви ознайомлювалися, ви напрацьовували ці всі механізми. Якщо людина, літня людина, або людина з певною вадою, там, після операції на серці чи ще, почуває себе не дуже добре, вона в будь-якому разі має запланувати візит свій до лікаря, але вже так, як звикла викликати додому, вона лікаря не зможе. Чи саме це будуть виключні випадки? Стара жінка зимою має дійти до того центру ПМСД. Саме це зараз є і хочу вам пояснити, що це зараз вивішено на публічному обговоренні, бо треба збалансувати інтереси з одної сторони лікарів, які говорять в один голос, що зрозумійте, ми готові це виконувати, але якщо ми будемо мати зобов'язання ходити по хатам, і це за те, що ми це не виконаємо, до нас будуть там судові позови, то тоді як ви можете від нас, від лікарів, чекати, що ми будемо ефективно пильнувати за 2000 пацієнтів? З іншої сторони, кажуть пацієнти, ті ж самі пацієнти, якого ви описали, що як же ж так, я там після операції і так далі фізично не можу добратись, і що ж до мене не прийде лікар первинки? Тому саме це зараз є на публічному обговоренні, зараз це обговорюється. Рішення все одно приймати міністерство. Наше завдання – допомогти міністерству прийняти найбільш збалансоване рішення. Але відповідь на ваше запитання – так. Зараз, власне, обов'язки лікаря первинки висять на сайті міністерства. Будь ласка, телеглядачі, якщо вам цікаво, дивіться активно, коментуйте. Є, власне, електронка, куди можна відправляти свої коментарі. І саме на основі цих публічних комунікацій міністерство і буде приймати рішення. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви прозорий на сьогодні механізм, який би вже був запропонований для огляду на широкий загал, контролю за тими грошима, які мають спрямовуватись і ходити за тим пацієнтом? Це чудове питання. Я знову, вибачте, адресую тут більше до Сашка, бо він саме був більше залучений до концепції, як громадський коментатор, концепції розробки фінансування і реформи в цій галузі. Отже, закупівельна агенція, користуючись протоколами лікування, затвердженим в Україні. В який спосіб це відбудеться, це знову ж запитання до міністерства. Міністерство обіцяє, що от-от ми отримуємо протоколи, які базуються на доказовій медицині. Без них нічого не буде, тому що
те, чим користуємося ми зараз, по великому рахунку, у нас зараз лікар, я художник, я так віжу. Так от він призначає вам лікування з недоведеною ефективністю, ви з тим зробити нічого не можете. На основі ось цих протоколів з доведеною ефективністю закупівельна агенція моніторить те, що зробив той чи інший лікар. І якщо лікар, скажімо, без будь-якої потреби скеровує пацієнтів на УЗД, очевидно, що до нього буде запитання. Або якщо лікар без будь-якої потреби скеровує пацієнтів до вузьких спеціалістів, очевидно, до нього буде запитання, а що ж відбувається? Тобто, на основі, чим ви базувались, скеровуючи цих пацієнтів туди, на то чи інше до обстеження, на то чи іншу маніпуляцію. Тобто, це практика, яка працює в цілому світі. Саме в цьому зараз і логіка тих змін. Тому що в нас зараз немає розділення між замовником медичної послуги і між надавачем медичної послуги. В нас це зараз все робить умовна держава, яка обіцяє, що ми з вами отримуємо ту послугу безкоштовно. Тепер буде розділення. Держава відповідає за фінансову доступність медичної допомоги. Орган місцевого самоврядування відповідає за фізичну доступність медичної допомоги. Тобто, якщо ми говоримо про первинку, має бути відповідним чином обладнаний центр первинної медико-санітарної допомоги, в якого держава буде закуповувати цю послугу, а сам громадянин вибере, в кого саме держава буде закуповувати цю послугу. Таким чином має запрацювати цей механізм. Тепер слушне ваше запитання, а звідки ж кошти? Кошти будуть з двох джерел. З одної сторони, аби обладнати ці амбулаторії або центри первинної медико-санітарної допомоги, це має бути зроблено місцевим бюджетом. Крім того, органи місцевого самоврядування мають навчитись знаходити кошти. Зараз є багато усіляких міжнародних інституцій, які на децентралізацію дають кошти. І просто треба навчитись писати грантові проекти. Це ще одне, що, в принципі, при комунікації, що ми вчимо органи місцевого самоврядування. Ось, будь ласка, є типові проекти, будь ласка, подавайтесь, аби ви забезпечили, власне, цю фізичну доступність медичної допомоги. Фактично, перекладання проблем держави, проблем органів місцевого самоврядування частково на фінансові проблеми, на плечі грантодавців. Не зовсім, бо, власне, держава гарантує в рамках гарантованого пакету медичних послуг, держава гарантує, що якщо ви цю послугу надаєте, громадянин саме з вами уклав цю угоду, то тоді держава проплачує цей гарантований пакет. Тепер дивіться, я говорю про гранти і про програми, які ви згадали вище. Гранти підтримують от саме цей перехідний період. Вони дозволяють запуститися на етапі особливо там ресурсоємкого, переобладнати ці центри надання медичної допомоги. Тому вони є на підтримку. І ще хотіла додати таку тезу, що саме контролювати якість надання медичної допомоги допоможе це електронний реєстр пацієнтів, тому що це та база, яка буде доступна фахівцям для спостереження, а чи правильно було прописано лікування тому чи іншому пацієнту. І як часто він повторно звертається за цією допомогою, і можна буде робити висновок, в тому числі і про компетенцію лікаря, який надав цю консультацію. А хто моніторитиме ту закупівельну агенцію? Тому що це публічні фінанси, і в нас є зараз інструменти, як моніторити роботу тих державних органів, які розпоряджаються бюджетними коштами. Просто знову ж зрозумійте, одною з тем нашого туру – це є контроль публічних фінансів. Тому поки ми не почнемо контролювати владу, годі сподіватися, що влада буде чесною, прозорою. Власне, про круглий стіл і публічну дискусію, яка відбулася в Хмельницькій міській раді, у наступному сюжеті. Далі продовжимо. Нові посади, але ті ж обличчя. У кабінетах Хмельницької міської дитячої поліклініки дітей приймають уже не дільничні педіатри, а лікарі-консультанти. Поки що пацієнти, як і раніше, звертаються до свого лікаря, у якого обслуговувалися раніше. Але так буде недовго. До 1 березня ви всі звертаєтесь, покажемо міську дитячу лікарню. На сьогоднішній день у нас дільничних педіатрів немає, але в нас є педіатри-консультанти. Також в нашій дитячій лікарні залишилися всі спеціалісти. Усі тутешні педіатри мають
мають перейти на роботу до амбулаторій. Їх буде кілька у кожному мікрорайоні міста. І всі вони будуть в структурі центрів первинної медико-санітарної допомоги, які у Хмельницькому уже створені. До літа пацієнт має остаточно обрати свого педіатра чи сімейного лікаря, який йому подобається, і підписати з ним договір на рік. За кожного пацієнта лікар буде отримувати напряму кількість грошей, щоб не лише пацієнти шукали лікаря, а лікар шукав своїх клієнтів, пацієнтів. І з часом буде також і доплата лікарям, які можуть показати, що їхні пацієнти більш здорові. Після впровадження реформи пацієнт має бути задоволений лікарем, бо сам його обиратиме, а медики мають бути зацікавлені у тому, щоб обслуговувати якомога більше пацієнтів. Бо саме від кількості хворих, з якими підписаний договір, залежатиме їхня зарплата. У Міністерстві охорони здоров'я порахували, що заробітки лікарів первинної ланки після реформи можуть сягнути 20, а то й більше тисяч гривень. Гроші повинні ходити за пацієнтом. Вони не повинні гіпотетично віддаватись лікарні. Електронний податковий реєстр, от точно так же. Ми повинні розпочинати створення електронного обліку пацієнтів за місцем проживання, територіально, географічно. На реформу первинної ланки медицини міністерство відводить один рік. Встигнуть чи ні на Хмельниччині втілити усі зміни, питання залишається відкритим. Поки що медики неохоче говорять про зміни у системі охорони здоров'я. Якщо у міській дитячій лікарні уже взялися за реформу, то в другій поліклініці міста Хмельницького все залишилося як раніше. Дільничні лікарі є, поки що працюють без змін і жодних термінів не називають. Продовжимо. Сьогодні ми у темі говоримо про реформу медицини, якою вона має бути, і що можемо ми з вами змінити для того, щоб вона була кращою. В продовження теми, пане Олександре, скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день, наразі, чи бачите ви розуміння, до чого ми маємо прийти, зокрема, хоча б серед медичного загалу, серед медиків, серед фахівців, серед майбутніх медиків? Ви згадали за своє навчання. А от зараз, чи бачите ви віру, чи бачите ви віру в зміни в тій галузі, чи бачите ви розуміння, куди ж найближчим часом ми маємо прийти? Зокрема, задекларовано в липні місяці система надання, зокрема, первинної допомоги на первинному рівні медичної допомоги все-таки має змінитися. Власне, рухаємося ми в ту сторону, аби лікар був задоволений як фінансово, так і, вибачте, побутово, і в морально, скажімо, етичному плані. Бо зараз лікар є перед вибором, чи бути йому жебраком, чи бути йому рекетиром. Тобто лікар зараз за 2,5 тисячі стоїть перед якимось просто абсурдним вибором, чи йому полікувати, чекати, поки йому віддячиться пацієнт, чи йому сказати, чи йому вимагати просто з пацієнта кошти. Зрозуміло, що це нонсенс просто. Є варіант йти відкривати приватну практику, в нас є можливість зараз. Така можливість є відкривати приватну практику, але в 95%, я не проводив дослідження, але я думаю, що в величезному відсотку випускників медичних вузів такого шансу відкривати свою приватну клініку, на жаль, немає. Тому, власне, рухаємося ми до того, аби лікар, зрештою, перестав бути кріпаком. Поясню, про що мова. Зараз лікар, а в бюджетних установах, по великому рахунку, згідно тарифної сітки, отримує, ще раз кажу, зарплату в 2,5 тисячі гривень і сподівається на те, що щось йому ще перепаде. Вже 3200. Добре, 3200. Простіть, так, ви праві, 3200. Але 3200, чи це достойна зарплата для лікаря? Мабуть, що ні. 7 років навчатись. 6 років навчання, мінімум рік інтернатури. І колосальна відповідальність. Колосальна. І за це 3200. Це ж нонсенс. Власне, ми рухаємося до того, щоб лікар мав достойну зарплату, але достойну зарплату в залежності від того, скільки він виконав реальної роботи. Чи бачите ви позитивне сприйняття цієї реформи чи острах у фахівців, з якими зустрічаєтесь в Україні? Дуже слушне запитання, тому що на старті дискусії все починається з острахом. Більше того, перші хвилин 15 і лікарі в тому числі декларують фейки. Фейки, які закидують наші політики, фейки, які закидують ті, кому ці зміни не потрібні.
І ці фейки про те, що всіх тепер скоротять, про те, що лікарів всіх повиганяють, про те, що позакривають заклади охорони здоров'я, про те, що все приватизують і так далі, і так далі, і так далі. Хвилин 15 дискусій вивітрюється оцей телевізор з голови, а потім починається предметна дискусія. І, власне, тоді, коли лікар розуміє, що якщо от буквально конкретний приклад, лікар центру первинної медико-санітарної допомоги, так? Якщо центр первинної, при тому дискусія із керівником ЦПМСД, із практикуючим лікарем того ж ЦПМСД, от буквально сьогодні це було, задає питання лікар. Я укладаю контракти, але ж ті кошти йдуть не мені на рахунок. Ну, звичайно, ці кошти йдуть на рахунок юридичної особи, якою є ЦПМСД. Інше запитання задає керівник ЦПМСД. Він каже, окей, в мене один лікар, який уклав 2000 контрактів, інший лікар, який уклав 500 контрактів, але я не можу їм дати різну зарплату, бо в мене тарифна сітка. На що я йому говорю? Якщо ваш орган місцевого самоврядування, ваша рада, прийме рішення щодо переводу вашої бюджетної установи у некомерційне комунальне підприємство, він каже, прекрасно, тоді він укладає з цими лікарями контракт стосовно того, що якщо він уклав 2000 угод, цей лікар, то він отримує одну заробітну платню, там, умовно кажучи, певний відсоток з кількості контрактів він отримує. Якщо ти уклав 500, ну то вибач, ти уклав тоді 500 контрактів. Таким чином, навіть всередині його закладу з'являється конкуренція. Що відбувається зараз? Це все на даний момент воно на стадії проєктів, на стадії обговорення, чи вже на стадії документа, який найближчим часом буде підписаний? На даний момент це вже є на стадії документа, який є погоджений урядом. Тобто це, що тільки що я описав, його абсолютно можуть робити вже органи місцевого самоврядування. Просто їм треба, по-перше, дати типовий статут підприємства, некомерційного, а по-друге, їм потрібно пояснити, що з цим робити. Отак от я пояснив це головному лікарю. Головний лікар, порахувавши, що він відправляє своїх лікарів укладати ці угоди. По кількості угод, за кожну угоду вони отримують якийсь відповідний бонус від держави. Він розуміє, що він з одної сторони отримує більше коштів від держави, з іншої сторони він зможе диференціювати своїх працівників і мотивувати їх. Будь ласка, чим більше ви уклали угод, чим більше вами задоволені ваші пацієнти, а пацієнти ж це його лікарні. Інша ситуація стосовно лікаря практикуючого. Лікар отримує наступну опцію. Він не є зараз, він не є так, як зараз, безправний. А він каже керівнику медичного закладу, що шановний, я приніс в нашу лікарню 2000 контрактів. Якщо ти далі будеш мене тримати на 3200, то я просто-напросто піду у відкрию собі фізичну особу підприємця, тому що, власне, відкриття ФОП заберу буде зараз пацієнтів, і заберу їх собі, а ти собі сиди зі своїми чотирма стінами. Тобто це своєрідний шантаж лікаря. Це своєрідний ринок, який з'являється у медиків, як надав чи в послуг і в права їх відстоювати. І відповідаючи на ваше питання, розуміння з'являється там, де в одному кабінеті сходяться різні групи, і саме в дискусії у всіх з'являється однакове розуміння, а не здогадки, як має бути реалізована ця реформа. Про доступність надання первинної допомоги безпосередньо в обласному центрі в наступному коментарі, і далі продовжимо. Якщо у світі, в Європі на медичні препарати спрямовується 15%, то в Україні в цілому 36%, то у місті ми вже догнали, щоб пацієнт отримав медикаментів на певну суму, яка складає 11,8%. Тобто ми прямуємо до показника все ж таки європейського. Про це свідчить і те, що ми дали плівки безкоштовні, мільйони на це затратили. Три дні реанімації, теж на це мільйони пішло далі. І врешті-решт ліки на тумбочку. Ми будемо продовжувати ці всі проекти безкоштовні, безумовно. Ми не будемо їх скасовувати, хоча вони дуже дороговартісні. Наступний етап нашої роботи у місті – це повністю інформатизація медичної системи. Наступний, куди ми будемо укладати великі кошти. Ось у мене є графік
орієнтований введення в дію амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Отакий цілий список. І це дуже велике капіталовкладення. Наприклад, на Озерні центр ПМСД номер 2, який знаходиться в першій поліклініці, але він буде мати амбулаторії. По вулиці Залізника, 14, Філатова, 4, на Олімпійській, на Подільській дві амбулаторії, на Зарічанській дві амбулаторії. Центр ПМСД номер 1, це на Гречко, будуть мати амбулаторії на Повстанській, Ранкові, Маршала Гречко, Карбишева, Разіна, на Молодіжній і так далі. Тобто всі ці амбулаторії треба оснастити обладнання, зробити пристойні ремонти. І навіть у Ружичні ми плануємо хорошу амбулаторію, щоб все населення 12 тисяч там приблизно могло мати свою амбулаторію, своїх сімейних лікарів і педіатрів. Міло, в містах обласного значення, в обласних центрах це все значно легше реалізувати з огляду на кількість фінансування, з огляду на те, що в бюджеті є на це гроші. А якщо ми говоримо про села, про сільські місцевості, зокрема ті, які не захотіли або ще вагаються, чи їм об'єднуватись в об'єднані тергромади, як бути там із доступністю до медичних послуг? Я, власне, можу щось коментувати в контексті тих змін, які зараз відбуваються стосовно децентралізації. Так от, безпосередньо два тижні тому я був в одній з об'єднаних тергромад. Ми описали всю цю весь цей механізм, всю цю схему, на що вони вже зараз, станом на зараз, з трьома сусідніми тергромадами домовились про створення єдиної сітки. До чого я веду? Залишається на базовому рівні більше коштів згідно децентралізації. І об'єднані тергромади повинні просто розуміти, куди вони ті кошти можуть вкласти. Ті кошти вони можуть вкласти в облаштування інфраструктури і, звичайно ж, в закупівлю необхідної техніки для того, аби зв'язати всю цю інфраструктуру в єдине ціле. Тому що, зрозумійте, оцей поділ первинка, вторинка, третинка, він є певною мірою умовний. Все одно з 18-го року ми почнемо все це інтегрувати в одну систему. Тому що ніде в світі, в передовому світі, скажімо так, не працює окремо первинка від вторинки. Вона є все одно інтегрована через ті самі протоколи, про які ми вже зараз говорили. Але з чогось треба починати. Починати треба з первинки. І згідно децентралізації зараз достатньо коштів, аби ті речі робити інфраструктуру. Ну, що мається на увазі інфраструктуру? Обладнати просто ті амбулаторії. Ну, знову ж, а для того, щоб обладнати, і обладнати правильно, обладнати так, щоб завтра не прийшли і не сказали, а чому ви витратили на це, мали би бути протоколи, мало би вже бути все готово. Це до міністерства запитання стосовно того, які мінімальні технічні вимоги є до обладнання того місця, де надається та первинна медична допомога. Як ви вважаєте, ви є песимістом чи оптимістом? Як швидко ми побачимо все необхідне законодавчо, всі ті механізми, протоколи, всі необхідні документи для того, щоб все-таки все це почало працювати? Тому що хорошими намірами шлях до пекла вистелений. Спочатку стосовно законопроєктів. Поза сумнівом, ті законопроєкти з'являться буквально, я думаю, впродовж цього місяця, тому що нема коли чекати. Більше того, замміністра Павло Ковтонюк, він, власне, заявив, що законопроєкти от-от будуть готові. Тепер, наскільки Верховна Рада підтримує намагання Кабміну таки реалізувати цю реформу, побачимо вже найближчим часом по підтримці цих законопроєктів. А стосовно того, наскільки запрацює первинка, я думаю, що цього року в нас будуть, бодай, в якихось регіонах, які вже почали це робити, в нас будуть успішні історії. І скільки в нас буде цих успішних історій, напряму залежить від взаємодії органів місцевого самоврядування, регіональних медиків і активності громадян. Що ж, хочеться сподіватися, що всі пам'ятатимуть, що Україна починається з кожного з нас, і добробут нас залежить теж насамперед від нас. Дякую вам, дякую всім, хто був із нами. Це була тема. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки. Побачимось.